Ми бачимо жахи, які зараз переживає, страшні жахи, які переживає український народ неспровокованої, жахливої російської агресії. Ви надихаєте нас, надихає нас сміливість і стійкість українського народу під вашим керівництвом. Ми абсолютно солідарні з народом України і з демократично легітимним обраним урядом. Вам передаємо слово, пане президенте Зеленський. Пане голово Ради міністрів Маріо Драгі, пане президенте Макі Саль, президенте Африканського Союзу, президенте Сенегалу, пане генеральний секретар Матіас Корман, пані та панове, я радий можливості звернутися до вас сьогодні. Сьогодні, коли світ в умовах одразу декількох глобальних криз. Продовольча криза, енергетична криза і ціннісна криза. Я би застосував саме це поняття, щоб охарактеризувати кризу, яку часто називають геополітичною, ціннісною. І я згодом поясню, чому це так. Рік тому, у такий же літній час, як і зараз, коли ці три кризи готувалися і готувалися безпосередньо Росією, світ не хотів бачити, куди він рухається. Не хотів бачити, як багато може залежати від розвитку ситуації тут, у нашій частині Європи. Війна Росії проти України та, якщо взяти ширше, агресія Росії проти усіх правил життя в Європі та у світі призвели до тяжких наслідків. Десятки тисяч людей вбиті, сотні міст і сіл в Україні зруйновані, близько 12 мільйонів людей в Україні стали вимушеними переселенцями, і це відображає найбільшу міграційну кризу в Європі з часів Другої світової війни. Чорне море, яке є одним з ключових маршрутів експорту продовольчої продукції, заблоковано російським флотом. Сотні мільйонів людей на різних континентах опинились на порозі, як мінімум, нестачі продовольства, як максимум, голоду, за який Росія нестиме повну відповідальність. Європа переживає одну з найскладніших енергетичних ситуації в своїй історії. І це ми ще не знаємо, які інші кризи готує Росія вільному світу. Що буде, якщо російська армія застосує зброю масового ураження? Що буде, якщо внаслідок російських ударів виникне загроза, наприклад, для джерел питної води в нашому регіоні? Або загроза радіаційного чи хімічного забруднення басейну Чорного моря, а отже і частини Середземного моря. Коли минулого року Україна попереджала світ про російські приготування і наголошувала на необхідності жорстких превентивних санкцій проти Росії, щоб в Москві хоча б відчули, що будь-яка агресія не зійде їм з рук, у світі нас не почули. Коли ми говорили, що політика Росії з енергетичного підкорення Європи має на меті створення проблем не лише Україні і нашій газотранспортній системі, а всім європейцям, це не сприймалося в повній мірі деякими лідерами самої ж Європи. А коли ми попереджали, що агресивні дії Росії з блокування вільного мореплавства в Азовському морі і призведуть до значно більших негативних наслідків, багато хто у світі просто не хотів у це вірити і відверто говорив, що це нібито неможливо. Але ось, все це не просто можливо. Ось це відбулось. І відбулось тому, що Росія не показала вчасно, що світ уміє бути жорстким, коли потрібно захищати спільні інтереси, базові інтереси – мир, безпеку, свободу, вільну торгівлю і передбачуваність життя. Пані та панове, світ довго не визнавав важливість України і вагу наших попереджень, але Росія завжди знала, що декілька кроків саме проти нашої держави, декілька кроків саме у нашому регіоні і наслідки відчують на всіх континентах. Саме тому Росії потрібен контроль над Україною. Саме тому це базовий інтерес світу зараз – допомагати захисту України.
Треба якнайшвидше закінчити війну Росії проти нашої держави, щоб можна було гарантувати надійність постачання продовольства через Чорне море. Бо саме український аграрний експорт виконує стабілізуючу роль на глобальному ринку. І Росія має відповісти за те, що провокує проти Європи нову міграційну хвилю, використовуючи мешканців і Африки, і Азії, просто як заручників. Проти Росії за це мають бути застосовані довгострокові, болісні санкції саме на глобальному рівні. Також не може бути й мови про продовження членства Росії у ФАО, продовольчій та сільськогосподарській організації ООН. Що там Росії робити, якщо вона працює на голод для як мінімум 400 мільйонів, а як максимум більше мільярда людей? Треба якнайшвидше гарантувати довгострокову безпеку Україні, щоб ми могли за рахунок зеленої енергетичної трансформації, за рахунок зеленого водню гарантувати довгострокову енергетичну безпеку Європи і замістити російське викопне паливо на нашому континенті. І, звичайно, треба якнайшвидше приступити до післявоєнного відновлення України, щоб гарантувати, що жодна з екологічних загроз, які створені вже Росією в ході війни проти України, не ударить по нашим людям та сусіднім народам. Український Донбас, який Росія просто знищує, жорстокими ракетними, авіаційними, артилерійськими ударами, був одним із помітних промислових регіонів світу. А це глибокі вугільні шахти, металургійні, хімічні підприємства, будь-які бойові дії в такому регіоні, а тим більше із застосуванням такої зброї, яку зараз використовує Росія, це загроза забруднення для величезної території. Загроза забруднення підземних вод і річок, а отже і басейну Азовського і Чорного морей. Лише уявіть, якого рівня можуть бути втрати, якого рівня це збитки для Європи і світу. Пані та панове, на початку я сказав, що світ опинився в умовах ціннісної кризи. В чому вона проявляється? Немає таких урядів і країн, немає таких міжнародних організацій, які б не розуміли глобальних загроз від російської агресії. Але є і такі уряди, і такі країни, і такі міжнародні організації, які вважають, що нібито можуть відсидітись і не реагувати на те, що відбувається. Це і є проблема цінностей, а не геополітики. Про геополітики говорять тоді, коли не хочуть визнавати, що відмовляються від цінностей. Я вдячний вам за те, що ви залишаєтесь принциповими, за те, що ви дійсно готові захищати цінності. Бо саме на основі цінностей можливі сталий розвиток і стійкість прогресу. Це було правильним рішенням, коли ви згорнули всю співпрацю з Росією і припинили процес приєднання Росії до організації економічного співробітництва і розвитку, коли ви закрили офіс організації в Москві. І це має бути прикладом для інших міжнародних організацій. Ми маємо і далі, і на рівні міжнародних організацій, і на рівні країн використовувати всі інструменти тиску на Росію, щоб зупинити її агресивну політику. Світ повинен прибрати все, що заважає співробітництву і розвитку. А російська агресія – це перша ключова перешкода, перша ключова загроза. Я вірю, що вже найближчим часом ми зможемо почати використовувати у повоєнній відбудові України увесь досвід ОЕСР, який базується ще на втіленні історично вагомого плану маршу. Я вдячний за рішення відкрити у Києві, у нашій столиці, регіональний офіс організації. Це визнання значення нашої країни, нашого регіону для глобального співробітництва і розвитку. І я сподіваюся, пане генеральний секретар, пане
Матіасе, що вже дуже скоро ми зможемо зустрітись з вами у нашому київському офісі Організації економічного співробітництва і розвитку. Всім дякую за увагу. Слава Україні!